Через рясні опади, що вже декілька днів тривають на Закарпатті, в селі Стройно, що поблизу Сваляви, вода підтопила поля, деякі дворогосподарства і вже доходить до дороги. Шляхи місцевого та державного значення опинилися під водою. Внаслідок інтенсивних опадів, які пройшли територію Закарпатської області, на більшості річок та потічків, відбулось підвищення рівнів води, що подекуди призвело до негативних наслідків. Рятувальники здійснюють аеромоніторинг ситуації, однак, як бачимо, рівні води в річках спадають. Щодо гідрологічного повідомлення, то наразі на річці Латориця в місті Чоп буде відбуватися підвищення рівнів води до 2 метрів. Це відбудеться за рахунок добігання паводкової хвилі з верхів'їв з утриманням води на заплави міждамбового простору. Місцеві мешканці розповідають, що в період опадів навіть не мають змоги вийти з власного двору, адже на дорогах справжні річки. Люща, листя несе, каміння. Та дорога немає, ми з машинами не можемо добратися до того. І взагалі, і навіть пішком не може, бо треба чобота, бо шобу не можеш добрати сюди, до нас. Топить постійно. То цього звора несе воду, всю воду знесли сюди, ще з того берега звели воду. А і туйка з двору. Закарпатці власними силами намагаються врятувати дворогосподарства. Власноруч викопують траншею, адже водовідведення на шляхах відсутнє. Кожен собі піде, вода спаде, та візьмемо, та позалажуємо, та і все. Вулиця страждаємо, що не можемо з машинами і не можемо доїхати, ми поки добираємо чужими дворами. Тут бось може перейти, бо навіть не може, треба знати, що бо вчора. Внучка йшла з роботи, то мусили йти з чоботами спереди, бо не може собі не добрати. Жителі села бідкаються, що городи у воді, а потрапити у двір неможливо, адже вода всюди. Нам треба було вчора сюди йти, тут тільки від одної городини до другої городини вода йшла. Як дощ, так постійно. А як вирішуєте цю проблему? Я самі, я потім чистими, швидко все. Вона тут була, ні, о, зараз, тут де стою. А тут у вас що є водовідведення, то ви самі зробили? Ніяке відведення тут не є. Швидко йде на городи. Працівники профільних служб постійно моніторять ситуацію та у разі потреби здійснюють виїзди та ліквідовують наслідки підтоплень. Наразі рівень води дещо впав, але закарпатці побоюються, що стихія може повернутися та нанести чималу шкоду їх майну.